І починаємо з екстреної новини. Природний апокаліпсис. 28 липня над Кривим Рогом пронісся смерч. Стихія пошкодила автомобілі, лінії електропередач, дерева. Сильний град випав розміром з перепелине яйце. Особливо дісталося мешканцям Довгинцівського району. Там смерч буквально зніс дахи домівок. Вікна розбиті вщент. Люди шоковані. Кажуть, такого ще не бачили. Все трапилося швидко, що й оком не встигли моргнути. Я житель тут живу, от це мій дім. От це нам знесло, шифер понесло. От це сусідній дім недавно построїли, його розвалили. Окна побили нам, забор повністю повалився, там побили. От там дітей привалило, діти з-під яму як-то вилізли, мать повитягнули їх. В течение буквально двух-трьох минут пронесся. Я не знаю, як його назвати, як це було. Ну, я не пам'ятаю, я перший раз в житті. Все. Затрясло дом, рев, як реактивний самоліт. Открываємо двері і все. І тут буквально кришу снесло, порвало. Димар там построєний трьохметрової висоти над кришою, ну, як спичка. Смерч пролетел. Это буквально 2 минуты и начало лететь все, шифер посрывало, кухню нам вообще все сорвало, там сзади кухня, с дома шифер, заборы поломало, сараев шифер поснимало, деревья повалило, ну и вот, и газовую трубу там перебило, газ и шел. Стихія повалила стовпи, пошкодила лінії електропередач. У будинках зникло світло. Газові труби перебиті. Декілька домівок людей ромської національності зруйновані вщент. Рятівники діставали дітей з-під завалів, а їхня матір отримала травму ноги. Поступило сообщение о чрезвычайной ситуации в Долгинцевском районе, 7 километр. На данный этап по получению выезда выехали подразделения нашей службы. Это 14-я пожарная часть и 26-я пожарная часть. Отделение горно-спасателей, 5 отделений газоспасательной службы и 2 отделения скорой помощи. На данный этап наши подразделения совместно с газовщиками производят отключение газа и объезд жилых домов, узнавая, есть пострадавшие, нет пострадавших, оказание помощи и растягивание с путей эвакуации с дорог, заваленные деревья, строения. Полностью помощь людям, которая нуждается каждый жилой дом. Людей, які залишилися без даху над головою, тимчасово поселили у гуртожиток залізничників. На місці працювали також поліцейські, оперативно приїхали чиновники. У міськраді обіцяють, людям допоможуть. Фактически, если говорить в целом по ситуации по городу, ситуация в принципе стабильна, кроме Долгинцевского района. По Долгинцевскому району, благодаря проведенным вчера и в том включая ночью, были расчищены основные подъездные пути, убраны опоры, упавшие опоры на газопроводы, на деревья, на жилые дома, фактически разбросаны. Сейчас, с самого утра, 7 часов утра, произошла смена персонала и сегодня продолжают дальше работать по этому сектору, учищать, наводить порядок.